Звільнили Херсон, тоді плакала вся Україна, замайоріли над цим містом синьо-жовті прапори вкотре. Давайте зараз пригадаємо, як це все було, як ми деокуповували це місто і Херсонщину, і інші міста в ній. Давайте побачимо. Ці кадри рік тому змусили плакати всю Україну. 255 днів окупації Херсона залишились позаду. Окупанти довели місто до межі гуманітарної катастрофи. Тут не було зв'язку, світла, подекуди газу та води. Але відтепер були ЗСУ і синьо-жовтий прапор, що знову майорів над українською Херсонщиною. Здрасте. А ті хтось не видно? Ну да, що не видно. За два дні до цього, 9 листопада, російський генерал Суровікін відзвітував про повне відведення військ з Херсона та північного берега Дніпра. Була завершена операція на Херсонському напрямку по переброски групировки російських військ на лівий берег Дніпра. Ми залишаємо Херсон. Я думаю, через дней 5 будем в Херсоне. Таке росіянам не могло наснитися навіть у кошмарному сні. Херсон, який окупанти вважали своїм і навіть провели тут показовий референдум про приєднання до Росії, довелося залишати, причому у паніці. Херсонці говорили, що солдати РФ навіть влаштували дуелі за місце у вкрадених човнах, щоб дістатися іншого берега Дніпра. Ці наступальні дії тривали більше ніж 4 місяці. Ми не мали, так само, як зараз, не мали перевагу в силах та засобах проти ворога, але завдяки вдалої тактики, завдяки використанню вже тієї зброї, яка на той час нам не дійшла, а це були далекобійні системи залпового вогню, реактивні системи залпового вогню, нам вдавалося відтісняти ворога. Чого варта одна тільки Чорнобаївка? На її аеродромі ЗСУ 26 разів знищували техніку окупантів. Цей феномен ще довго вивчатимуть військові експерти. Готуючись до визволення Херсонщини, сили оборони знищили усі понтонні переправи через Дніпро і уразили основну логістичну артерію – Антонівський міст. Окупанти залишились без зброї, оснащення і їжі, тому могли тільки тікати. Але відступаючи, не тільки зруйнували усю інфраструктуру Херсона, а й остаточно підірвали Антонівський міст, щоб зупинити ЗСУ. 9 листопада Генштаб ЗСУ повідомив про звільнення від окупантів 12 населених пунктів Херсонщини. А вже наступного дня відеозвіти наших захисників зі звільнених сіл стали надходити один за одним. З усіх трьох напрямків контрнаступу одночасно – із Західного, Північного і Східного. 10 листопада 2022 року було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава! Схоже на Silent Hill, але ми заходимо у Брускінськ. 28-ма бригада, Кисельовка, Сільрада. Два населені пункти. Бобровий Буд та Юренівка взяти під контроль. Того дня Валерій Залужний повідомив, що відновлено контроль над 41 населеним пунктом Херсонщини, а загальна площа відвойованої території складає 1381 квадратний кілометр. Наступного дня ЗСУ увійшли в Херсон, а 14 листопада, на третій день після звільнення, у Херсоні було офіційно піднято український прапор за участі президента України.